Напередодні професійного свята Дня працівника медичної сфери на базі Подільської міської лікарні відбулось урочисте нагородження кращих з кращих представників медицини. Наша країна переживає зараз не найкращі часи. В умовах війни багато медиків, виконуючи свій професійний обов'язок, загинули. Тому захід розпочався з хвилини мовчання за полеглими колегами. Далі з привітанням до присутніх звернувся виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський. В першу чергу подякувати вам за вашу роботу, за те, що ви робите для мешканців громади. Може, не все виходить так, як ви хотіли, не все виходить так, як ви хотіли наші мешканці. Але враховуючи те, що в країні війна, у нас дуже складна і фінансова ситуація, ми стараємося робити все разом з вашим керівництвом, щоб оцінювали вашу роботу. Ми разом з вами будемо ще дуже багато чого змінювати в нашій лікарні для покращення як роботи вас, так і обслуговування наших мешканців. Цей день відзнак було чимало, а цим варто пишатися. Адже кожна з них – це не просто символ досягнень, а результат кропіткої праці, відданості та невтомного прагнення до самовдосконалення. Дякую велике за привітання виконуючого голову нашої громади. Дякую за нагороду мені особисто і моїм колегам. Враження приємні. Хочу привітати всіх своїх колег з наступаючим святом, Дня медичного працівника, і побажати нам здоров'я, натхнення, успіхів. Хочу привітати особисто від себе, цього колективу, нашого відділення, нашої лікарні, наших медичних працівників. У цей такий складний, непростий для нашої країни час ми стоїмо, ми працюємо, ми тил і ми допомагаємо. І заради майбутнього країни, заради наших військових, які нас обороняють, ми будемо розвиватися, покращувати свої знання. І тільки-тільки все у нас буде добре. Лікарі – це ті люди, які щодня виявляють відданість своїй справі, вкладаючи душу і серце у кожного пацієнта. Дякуємо вам за ваші зусилля, терпіння та безмежну любов до своєї справи. Ваш внесок у наше здоров'я безцінний. І ми віримо, що ваша праця буде завжди цінуватися і визнаватися. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».